Друзі, добрий день. Компанія Мініагро на зв'язочку. Сьогодні ми з вами подивимось на клірінс нового Оріона 504 GD, бо є такі коментарі від потенційних клієнтів, що дуже низько знаходяться гідравлічні трубки магістралі. Давайте виганемо його, щоб було краще. Друзі, ось ми вигнали трактор, розвернули, щоб його було зручно роздивитися з усіх боків. І були коментарі і запитання, чи не низько стоять трубки магістральні по гідравліці, щоб їх не поламати при експлуатації трактора. Ну, дивимось. Зразу забігаючи наперед, скажу, що клірінс або агротехнічний просвіт усього трактора складає 43 сантиметри. Це сама найнижча точка від переднього моста або КПП до землі. І ви бачите, що магістральні трубки по лівому борту трактора стоять вище, ніж кардан. Зламати їх неможливо. І дивимось з іншого боку. Магістральні по правому борту, вони теж стоять на рівні кардану і виходять нижче КПП, нижче клірінса. Взагалі, якщо хтось планує десь їх ламати через якусь, там, я не знаю, купу землі або через бревна переїжджати, то це буде зламано майже тільки з карданом. І взагалі склалося враження, що погані відгуки про цей трактор після першого обзору або серії обзорів по мережі, скоріш всього, від конкурентів прилетіли, бо трактор точно чудовий, трактор класний, і головна ціна цього трактора – 800 доларів в гривні по курсу на день оплати. І цей трактор, звісно, для нашого ринку сьогодні з такою ціною – це просто зачет. Причіпне устройство ззаді має теж до ґрунту 34 сантиметри, я наміряв. Ну, за клірінс його можна не вважати. Якщо витягнути причіп, то це взагалі не має великого значення. Ну і нагадую, друзі, що цей трактор на собі ззаду має примусову гідравліку, примусове притискання навісного обладнання до землі, чого немає у конкурентів на тракторах такого класу. Взагалі, примусова гідравліка – це винахід компанії Мініагро. Це на наші численні запитання деякі заводи почали таку опцію встановлювати. Ми вже імпортуємо джинми з примусовою гідравлікою, і ми імпортуємо Оріони з примусовою гідравлікою, до речі, вони були перші, на них відпрацьовували цю опцію. І почали їхати вже шифінги, ремені з примусовою гідравлікою, що взагалі для нашого українського ринку незвичайна історія. Ну і нагадую, що примусова гідравліка на Мініагротехніці появилась взагалі з подачі інженерів компанії Мініагро, за що клієнти нам вдячні. І хто давно є наш клієнт, а взагалі компанія Мініагро за 20 років свого існування продала майже там 18, а то і більше вже тисяч міні-тракторів українським фермерам. Маленьким, великим, різним. Тому компанія Мініагро, друзі, працює для вас. Ми поруч з вами. Мережа Мініагро є по всій Україні. Ми імпортуємо трактори самостійно, продаємо самостійно, обслуговуємо самостійно. Не слухайте поради в телефоні, завітайте до нас в Мініагро, в будь-яке торгівельне підприємство, під відео посилання на наш сайт, там телефони, адреси, маршрути можна побудувати і приїхати до нас. Друзі, компанія Мініагро працює для вас. Слава Україні!